Давай з тобою вивчимо нове слово, навчимося правильно його вимовляти англійською мовою та будувати з цим словом речення. Отже, слово «крісло». Крісло. Як англійською мовою нам сказати «крісло»? Ми скажемо «armchair». Armchair. Якщо нам треба сказати «крісла», тобто вжити це слово в множині «крісла», ми скажемо «armchairs». Armchairs, тобто одне крісло armchair, крісла armchairs. Що змінилося? Ми додали звук «з» в кінці слова armchairs. Тепер давай побудуємо речення. Скажемо «це крісло», «це є крісло». Англійською мовою ми скажемо «this is an armchair», «this is an armchair». Де у нас «this is» перекладається як «це є» або «це». «This is an armchair» – це крісло. Тепер давай заперечимо. Скажемо «це не крісло». «Це не крісло». Англійською мовою ми скажемо «this is not an armchair». «This is not an armchair». «This is not» ми перекладемо як «це не» або «це не є». This is not an armchair. Це не крісло. Тепер давай побудуємо запитання. Запитаємо, чи це крісло? Чи це крісло? Отже, is this an armchair? Is this an armchair? Чи це крісло? Ускладнюємо наше завдання. Я можу посунути крісло. Я можу посунути крісло. Незнайоме слово для нас «посунути». Ми його перекладемо як «move». «Move». Отже, «I can move the armchair». «I can move the armchair». Я можу посунути крісло. Наступне речення. Давай скажемо «це крісло м'яке». «Це крісло м'яке». Слово «м'яке» нам не знайоме, ми його перекладемо як «soft», «soft» – «м'яке». Отже, «the armchair is soft», «the armchair is soft». Це крісло м'яке. Наступне речення, яке нам треба перекласти – «сідай у крісло», «сідай у крісло». Слово «сідай» ми перекладемо як «sit down», sit down, сідай. Отже, sit down in an armchair. Sit down in an armchair. Сідай у крісло. Отже, ми з тобою вивчили нове слово «крісло», навчилися правильно його вимовляти англійською мовою «armchair» та будувати з цим словом речення.